Ще 20 днів тому підприємство займалося виготовленням металоконструкцій та монтажними роботами. Та з початком війни робітники вирішили – хочуть і можуть допомогти миколаївським військовослужбовцям. Тому почали виготовляти бронеплити для плитоносок. Ми почали виготовляти бронеплити, які витримують пулі достатнього калібру. Всього произвели где-то около 600 бронеплит. Периодически появляются заявки на изготовление буржуек для печек буржуек для наших солдат. То есть стараемся максимально защитить наш город. Матеріали для плит, шматки залізних деталей з танків та іншої техніки. Зранку до вечора їх ріжуть та обробляють. Зразки пройшли перевірку зброю калібрів 5,45 та 7,62. Привозять броню танкову, із неї вирізаються ці по определеним розмірам, тобто там, як і в одежді, є XL, M розміри, тобто ми виготовляємо під заказ необхідне кількість. Эта броня, она проверялась, то есть она держит, по-моему, бронебойные патроны, пули. Вага такой пластины 3-4 килограммы. Над выготовлением работают от 15 до 20 працівників. Бронелист. Чтобы он получился, вот заготовка у нас есть. В принципе, вот отходы. Бывшие уже использованные бронелюки. Мы это все дело, вот плазморез перерезаем. Далі турбінка, затурбінюємо, зачищаємо. Далі пластини везуть до будинку офіцерів флоту. Там їх обмотують спеціальною м'якою стрічкою та заправляють у чохли. Тут ми їх, власне, і комплектуємо. До нас приходить ось така пластина, вона нічим не оброблена, нічого з нею, в принципі, зробити не можна, окрім як обклеїти демпфером. У нас є такий матеріал, він клейкий. З одного боку, він дуже добре пом'якшує і забезпечує захист від осколків. Цех, де шиють плитоноски, під секретом. Щодня звідти привозять близько 20 чохлів. Співробітники самостійно знайшли викрійки та схеми, за якими працюють. Кожен бронежилет регулюється завдяки нашим цим застібкам. Підтягується кожен ремінець і на плечах, і на боках. Тут якраз притик на русика, тільки надалі ще можна підтягнути. Мотивація – це у всіх вона єдина, не тільки у нас, а у будь-кого взагалі, хто зараз волонтерить чи воює. Це щоб найшвидше це все скінчилося, ми всі хочемо повернутися до мирного життя. І ми розуміємо, що якщо вони самі не зупиняються, нам доведеться їх зупинити. Для цього потрібно максимально підтримати нашу армію, наші військові формування, щоб в цьому їм посприяти максимально і вберегти від втрат. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.